Особливості волевиявлення на фронті. Сьогодні Центральна виборча комісія повідомила, на прохання Міністерства оборони уже ухвалила постанову про створення спеціальних виборчих дільниць у зоні ООС. Їх буде 80, а проголосувати зможуть усі вояки, які несуть там службу. Орієнтовна кількість осіб, які візьмуть голосування на цих дільницях, 47 тисяч. Необхідність прийняття такої постанови зумовлена тим фактом, що ці військові службовці не можуть полишати свої частини, не можуть полишати позиції, не можуть відійти для того, щоб здійснити своє право на звичайних виборчих дільницях. У зв'язку з цим кількість бюлетенів, які готують до друку, зростатиме. Нині ЦВК планує замовляти понад 30 мільйонів бюлетенів на кожен тур виборів. Точну цифру оголосять перед самим друком. Але вже доконаний факт, що бюлетень буде найдовшим за всю історію президентських виборів в Україні.